Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна. Дякую нашим захисникам за сьогоднішній день, за сьогоднішній ефір. Навпроти мене бойовий медик, фельдшер 27-ї печерської бригади Олександр «Корнійчук». Привіт. Доброго дня. Слухай, ну давай так, в колишньому ти ще спортсмен, тому що у нас програма про спорт, і в принципі всі мої спортсмени, вони зараз чи бойові медики, чи досі спортсмени, чи захисники на фронті. Ти майстер? Я займався мотокросом і займався вільною боротьбою. Якщо ми говоримо за вільну боротьбу, то я КМС по вільній боротьбі. Ну і само собою по мотокросу. Слухай, ну і байкер в тебе, і позивний, тому що все ж таки не полишає тебе ця історія байкерська. Ви знаєте, якщо чесно, ми будемо говорити за позивний байкер, я його сам собі не придумував. Я прийшов і в сфері байкерській, є такий мотофестиваль «Тарасова гра», може ти пам'ятаєш. Я в сфері байкерській, я рятувальник. І мене всі знають як рятувальник, Сашко-рятувальник. І коли приїхав на фронт, мені кажуть, так ти ж їжджеш на моцику, будеш байкером. І отак вона до мене прилипла. Слухай, бачиш, якщо подивитися взагалі на наше життя, ось ти тільки що сказав, що ти байкерський рятувальник, що медична вся ця історія, вона у нас проходить скрізь. Спорт, навіть розваги, байкерські, не байкерські, неважливо. І нам всім потрібно знати, як дати домедичну допомогу. От сьогодні будемо з цим розбиратися. Ти з 14-го року вже на фронті, займаєшся евакуацією поранених і... От дивись, ми, коли дивимося фільми, і я зараз, особливо зараз, дивлюсь на Голлівудку, який знімає там екшен, як герой біжить, в нього стріляють, він цю кулю дістає, там, п'ю, випльовує, потім комусь же щось накладає, якийсь турнікет, відстрілюється рукою, ногою. Це Голлівуд. Наскільки хоч трішечки, воно схоже з тим, що відбувається в реальності? Ну, давай, мабуть, почнемо все ж таки не з війни. А почнемо з того, як я став все ж таки медиком і чому я вирішив надавати допомогу. Катаючись на мотоцикли, ти ж розумієш, це постійні травми. Це люди падають, людям треба надавати допомогу. І я вже на той момент, їздячи на мотоциклі, ще працював в службі порятунку. І вийшло так, що треба були курси, які навчать людей надавати допомогу. Я тоді познайомився зі своїм зараз другом з центру спеціальної підготовки міста Київ, і ми з ним вирішили навчати людей. Це було 17 років тому. Потім, коли був Майдан, на Майдані ми якраз приїхали, і ми якраз тренували і рятували людей на Майдані, навчали медиків надавати допомогу, і у нас навіть є багато інформації, багато фото, на яких якраз ми цим займалися. Ну, само собою, як почалась війна, куди я вже піду? Само собою, я пішов, спочатку був я волонтером. З 14-го року я волонтерив, вивозив поранених, а коли мені сказали, кажуть, Олександр, так ти ж все рівно з нами, давай йди в Нацгвардію. Отак я потрапив в 27-му бригаду, до якої, до речі, мене не хотіли брати. Отак ще. А не хотіли брати все просто, це був 15-й рік, це була медична рота, мене командир хотів взяти, але мені сказали, ти застарий. Тобі вже за 40, 45 скоро буде, і ти кажеш, ні, ти не підходиш нам, ти старий. Я кажу, я все рівно хочу бути у вас. І я пішов в воєнкомат, благо воєнком був мій знайомий. Він подзвонив в 27-му бригаду, точніше в управлінні, кажуть, а чого ви не хочете взяти? Отак мене взяли... Взагалі на службу. І смішно. Слухай, ну, слава Богу, що такі люди, як ти є, тим більше пережили ту війну і повномасштабну, тому що, я думаю, ну, і Майдан. Я ти зараз сказав, я пам'ятаю жахливі кадри з Майдану, коли біля церкви просто люди лежали під ковдрами, вже мертві. І я думаю, їх можна було врятувати, але, в принципі, тоді на Майдані були люди такі, як ти та я. Як я, які не знають, як евакувати людей, як домедичну допомогу надавати, і ті, які намагалися рятувати. І скільки просто загинуло хлопців, яких... привозили в лікарні, ну, я бачила на своїх очах. Просто, я думаю, що не встигли надати домедичну допомогу. Гаразд. Дивись, війна тоді, поранення тоді і зараз. Наскільки їх взагалі можна порівняти? Чи це все війна, і вона вся однакова, кривава, жахлива, некрасива? Давайте поговоримо все ж таки поранення. Поранення на Майдані, поранення на війні, поранення під час ДТП, поранення під час того, що людина просто впала. Це ж також поранення. Підірвалась на міні в машині. Підірвалась на міні в машині. Ми говоримо за травми, які можна було б, знову ж таки, допомогти, в яких можна було б допомогти. Головна мета – знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Зараз дуже часто підмінюють поняття. Не військовим читають тренінги по ТІСІ-3. Навіщо? ТІСІ-3? ТІСІ-3, так. Да. Це тренінги для військових. І, вибачте, для чого звичайній людині, яка не військова, тренінг ТІСІ-3? Там все просто. Там при пораненні чи в зоні під вогнем людина накладає просто турнікет. Де у звичайної людини, яка потрапила під обстріл, є турнікет? Велике місто, будь-яке місто. Велике місто. Соціум. Казалось би, можна ж це все зробити. Людині треба знати, як надавати допомогу. Більш того, це можуть бути не тільки поранення. Це можуть бути і зупинка кровообігу. Ми говоримо за серцево-легеневу реанімацію. Також треба знати, як вирішити це питання. Це коли контузія, важка контузія, наприклад, може впливати на серце? Це, давайте так, контузія – це контузія, але внаслідок того, що людина злякалась, у неї можуть бути проблеми з серцем. Могло у неї зупинити серце? Могло. Ну, пам'ятаєш цю історію? Я їхала якраз з фронту, і я просто ледве її емоційно, я дуже важко її сприйняла. З Авдіївки, коли в Авдіївку ще можна було заїжджати, Барабаш, Віталій Барабаш, голова військово-авдіївської адміністрації, він наполягав, і там вже руками з ногами видирали людей з Авдіївки, вивозили, і там ховали дітей. Просто ховали, я маю на увазі, що прятали, щоб дітей не вивозити, чому сім'ї так не хотіли. І ось, після ще одного артобстрілу, неважливо, щось прилетіло. В будинок не попало, прилетіло дуже поруч. І у дитини просто серце не витримало. Все, навіть ніяких поранень, навіть ніяких ушкоджень, нічого не було. Будинок цілий, просто вже серце не витримало усього цього. І дитина загинула. Да, а ви давайте так, а чи можна було її врятувати? Я ж вважаю так. Вивести? Можна було почати серцево-легеневу реанімацію. Можна було почати серцево-легеневу реанімацію. Більш того, зараз проблеми з серцем, вони помолоділи. Зараз багато дітей, давайте, якщо ми говоримо за спорт, не займаються спортом, бо сидять де? В гаджетах. Вони княпають в своїх телефонах. Вони сидять, нічого не роблять. Вони, слава Богу, я зараз молю Бога, що зараз є сніг, вони хоч виїжджають на горку, катаються на санчатах, на лижах. Да? Вони хоч якимось чином рухаються. Більшість дітей цим не займаюся. Нагадаю, що ми ще в Ютубі включаєте, якраз там є відео з евакуації, з твоїх тренувань. І якраз ми говорили про дітей, які сидять в гаджетах. На сьогоднішній день і спортивна підготовка, і ось така домедична підготовка потрібна, на превеликий жаль, усім. І дорослим, і дітям. Я розумію, що ця тема дуже обширна, дуже величезна. Від військової до медичної допомоги, до цивільної, звичайної, як там просто по місту йдеш і на льоду впав, чи от якщо в місті, великому, невеликому, обстріл, ракетні, дрони, що робити? Давай якось це розділимо і перейдемо до того, що ти викладаєш, даєш курси до медичної допомоги. Для кого ти їх даєш? Як туди можна потрапити? І які знання там люди отримують? І це для військових чи це для мирняка? Ну, давайте так. Якщо ми говоримо за курси до медичної допомоги, вони є різні. Є курси з базової підтримки життя. Ми кажемо Basic Life Support. Да? Це коли у людини зупинило серце, що робити, як надати допомогу, як робити реанімацію, як використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор, за що також ми говорили ще до початку повномасштабної війни. І є курси з надання допомоги в умовах ДТП. От якраз вони дуже схожі з тими умовами, які можуть бути при обстрілі. Бо буває часто, що людину підкидує, да, от тим же самим вибуховою хвилею, вона падає. І що робити? У неї ушкоджуються, давайте так, ушкоджуються не тільки тканини, а вони і кістка ушкоджується. Це небезпека? Небезпека. Чи можна її рухати? Питання. Тому є також курси для діточок. От ми говоримо. Це який вік? Це вік, ну, приблизно все ж таки хоча б 6-7 клас. 6-7 клас, бо коли вони вже 13-6 таке років. Да. От буквально вчора в мене були діти київської школи, і я їм тренінг невеличкий, 3-годинний. Вони витримують 3 години. 3 години тренінг. Ти там таке шоу влаштовуєш, і свого чувачка безногого носиш з собою, що, в принципі, я думаю, 3 години легко. Легко. Вони діти, вони все сприймають дуже нормально, до речі. Так, хорошо, діти. Давай так, тоді така а-ля рекламна історія. Якщо люди хочуть відправити своїх дітей на курси до медичної допомоги, там тільки діти йдуть, чи це можуть і з батьками одразу? От, наприклад, нас слухають, кажуть, о, нам треба піти, давайте в школу Олександра визовемо умовно. Давайте так, якщо ми все ж таки не договорили за курси, курси є як для дорослих, так і для дітей. Курси є як для військових, так і для медичних працівників. Тобто якраз можна вибрати той курс, який вас, наприклад, цікавить. Якщо ми говоримо курс надання допомоги дітям, значить ми говоримо за першу допомогу дітям. Є курс дитячий. От якраз він для татусів та мамусь, і кажемо, для дідусів та бабусь, які можуть прийти і знати, як врятувати дитя. Давайте, дитина може втопитися? Та в ванні навіть. В ванні навіть. Що робити? Може бути судомний напад? Може бути. Часто буває так, що дитину травмують внаслідок того, що вставляють їй ложку. Ну, як раніше вчили. Може бути травма, пов'язана катанням на велосипеді. Це також треба знати. Так от є курс, саме дитячий курс. Далі. А дітей вчать, як надати допомогу дорослому? От. Ти пам'ятаєш ролик той в інтернеті ходив, як мала дитина подзвонила в 911 і каже, він ще погано малий говорив, там типу тата лежить, погано, 3-10. По факту вийшли до того, що дитина пояснила, що цукровий діабет чи щось таке. Я вам тоді розкажу, зачем вам ролик, я вам розкажу із свого життя. До повномасштабної в нашу частину часто приїжджали діти зі школ для того, щоб познайомити їх з нашим музеєм Національної гвардії. І ми їм проводили такі невеличкі тренінги з надання допомоги, якраз з базової підтримки життя, де діти могли покачати, зробити реанімацію, їм розказували за дефібрилятор, вони його дивилися, мацали, пробували навіть натискати на кнопку, як він працює. І будучи якраз саме на Сході, мені подзвонив один із наших отців, це отець Миколай, наш батюшка, і він каже, «Байкер, ти пам'ятаєш, були у нас діти?» Я говорю, «Так у нас же їх скільки було, ти ж розумієш?» Він каже, «Одна дитина, сталася така ситуація, прийшла зі своєю мамою». Я говорю, «Ну, розкажи, що ж трапилось?» Вона врятувала свою маму. У мами був серцевий напад. Вона почала реанімацію в 13 років дитині. Почала реанімацію, викликала швидку, відкрила двері, швидка приїхала, перейняла її реанімацію. Швидка сказала, що ваша дитина вас врятувала. Будь ласка, вам процес. Гаразд. Тобто дітей ви навчаєте, як надати першу домедичну допомогу, от як реанімація серця, так, і як дорослим, що дорослі мають робити, якщо з дитиною щось. Далі. Ми... більш-менш дорослі люди, які хочуть прийти до медичної допомоги. Знов-таки, я концентруюся на тому, що ми живемо в великому місті, і ми дуже часто не віримо в те, що в 5-мільйонному місті може бути якийсь то важкий обстріл, де всі будуть бігати, кричати, кров, ноги літати і всяке таке. Але, на превеликий жаль, ці трагедії страшні, просто постійно відбуваються. Що ми отримуємо на курсах цих і як вони проходять взагалі? От я приходжу, привіт, ти береш свого одноногого друга. Джек його звати. Чому Джек? Тому що я байкер, так? А, окей. Якраз ми на відео можемо включити в Ютубі. Це Джек, це така іграшка. Ти його залишив без однієї кінцівки. Я спеціально це зробив для того, щоб він більш такий... ну, комфортно носити. Комфортніший, такий тяжкий буде. Легкий. Гаразд. От, що відбувається? От ми пройшли. Дивіться так, все ж таки я, тому що зараз все ж таки повномасштабна війна почалась, хоча для мене вона почалась в 2014 році. Я тому і поїхав з Києва поїхав туди, і я не хотів, щоб вона пересунулась до нас. Дякую. Але сталося так, що, як сталося, я казав, я їду туди для того, щоб моя дитина спокійно тут могла ходити в школу. Сталося так. І якщо ми говоримо за курси першої допомоги, то я все ж таки радив курс надання допомоги в умовах надзвичайної ситуації. Якраз там і розглядаються усі ці нюанси, які можуть статися. Там ми говоримо і за серцево-легеневу реанімацію, там ми говоримо і за судомні стани, які також можуть статися внаслідок того, що людина злякалася. Також ми говоримо за не тільки за реанімаційні дії, а говоримо за рани та кровотечі, які також можуть статися внаслідок прильоту, чи внаслідок травмування, чи падіння з висоти. Давайте так, людина могла впасти з висоти, так само. Могло її посікти склом, так само. Плюс переохолодження, якщо переохолодження. Також ми за ці питання обговорюємо. І більш того, ми не тільки говоримо, а якраз на цих курсах люди можуть тактильно доторкнутися до перев'язувального пакета і до турнікета. Навчити їх правильно це складати, навчити правильно складати набір першої допомоги, тому що якщо ми його дивимося, цей набір першої допомоги, там лежить все і нічого. Там лежать такі речі, які взагалі там не повинні бути. Слухай, ну давай в двох словах, от якраз твоя аптечка, яку ти зараз постійно з собою носиш, це не бойова аптечка, це така для великого міста, аптечка великого міста. Скажімо так, це проста бананка, яку я таскаю з собою, в якій лежить перев'язувальний пакет і турнікет. До речі, у мого сина така ж сама бананка висить у нього постійно на поясі, йому 11,5 років. І десь півроку тому, влітку, була ситуація, коли я не побачив у нього турнікета. Кажу, син, а де дівся турнікет? І він розказав мені таку історію, яка дійсно мене, знаєте, аж трусануло. Я розумію, що правильно все ж таки він росте. Було ДТП на Лісовому масиві, і поліція надавала допомогу. У них був джгут Есмарха, який порвався. Офігеть. Жінки текла кров, була поламана кінцівка. Дитя, ну яке дитя, Сашко, достав турнікет і дав поліції. Сказав, дядя, вам це потрібно. Вау. Правильно він зробив? Це фантастика. Ось чому дітей треба вчити. Вони скоріше добіжуть і принесуть аптечку, поки я дочволаю своїх 52 роки. Слухай, а знаєш, це дуже важливо, я навіть зараз по собі думаю. В мене військовий чемоданчик зібраний, коли я їду на фронт. До речі, я їду через 2 тижні на фронт, на початку лютого. Хто хоче приєднатися, ми їдемо в Ізюм до військових і виступати, і я везу екофлошки, усілякі просто звичайні від хвороб, господі, фірвексину, щось типу такого зараз збираю. Так що, якщо хто хоче, пишіть Надія Васіна чи на Радіо Київ, я буду рада вашій допомозі. От у мене військова сумочка, вона зібрана. А якщо подивитися просто квартира-хата, взагалі нічого. Я не знаю, я перекись не знайду в хаті. Ось чому ми говоримо, що повинен бути набір першої допомоги, який є набором першої допомоги. Є набір першої допомоги, який зараз з вами постійно. Давай перерахуємо. От, наприклад, ми, кияни, чи люди з будь-яких міст, великих, маленьких, неважливо. У нас там, наприклад, в коридорі, де люди ховаються 2 стіни, що має бути таке основне. І скільки, в якій кількості? От, наприклад, сім'я, там мама, тато, дитина. Підліток, не підліток, неважливо. Що ось ця сім'я має мати з собою в коридорі? Ну, все просто. Якщо ми говоримо за надання допомоги в умовах надзвичайних ситуацій, до яких є ця ситуація, то скільки у людини кінцівок? 4. Я розумію, що стільки турнікетів і перев'язаних пакетів у вас не буде. Але хоча б мінімальний набір, за який ми потім з вами поговоримо, повинен бути. Це пару турнікетів. На людину? Так. 2-3 взагалі було б дуже добре. Лежало у вас постійно в сумці. 2-3, а краще і більше перев'язувальних пакетів. Якщо ми говоримо за незначні такі поранення, це можуть бути бинти на еластичній основі. Саме на еластичній основі, а не те, що колись ще в Совєтському Союзі продавали. Тобто ми говоримо за ті речі, за нові... Правда, це не новітні вже технології. Сьогодення. Це сьогодення, да. Хоча досі, як я бачу, у багатьох лежать в автомобільних аптечках, що... У мене такий же є. Бинт. Да, звичайний такий. Що там? Йод, зеленка. У мене є турнікет, до речі, американський. Катовський. Катовський, так. Але з 14-го року. Я не знаю, він, до речі, не... Давайте так. Ладно, там є сроки годності, але що з ним може статися, якщо він у вас складений і лежить в нормальному наборі? Окей, нічого годиться з ним не буде. І якщо ми говоримо той набір першої допомоги, бажано, щоб там були серветки. Серветки чому? Тому що якщо зупиняємо кровотечу, бажано на рану покласти серветку. Задача серветки – вібрати в себе кров, тромбоцити наліпились на ту серветку, а давляча пов'язка, вона зупиняє цю кров. Далі, якщо ми говоримо за серцево-легеневу реанімацію, бажано, щоб були все ж таки плівки-клапани, якщо ми говоримо за якісну реанімацію. Якщо, давайте, ми сидимо в коридорі, дзвонить сусід, каже, в мене зле сталося комусь. Ми надаємо чужим людям допомогу, само собою ми повинні мати рукавички. Ми захищаємо свої руки від тих проблем, які є у людей. Давайте так, а діти можуть хворіти чимось чужі? Ми до бойових дій ще не дійшли, а ми говорили про те, що якщо люди переховуються у будь-якому місці від будь-якого виду обстрілів, складних важких ситуацій, в коридорі що в них має бути. І ми також проговорили, що дуже багато людей з сім'ями. От якщо під час обстрілу чи повітряної тривоги, коли не зрозуміло, що там дитині твоїй сусідській стає зле, що ти маєш мати і що ти маєш вміти зробити? В залежності від того, що сталося, ну давайте так, при втраті крові, що людина ще втрачає, окрім крові? Кисень. Тепло. Тепло. Система кровообігу – це наше опалення. Як тільки десь є проблемна ділянка, що витікає кров, ми втрачаємо тепло. Само собою ми вкладаємо туди термоковдру. Якщо ми вкладаємо термоковдру, ми можемо огорнути людину. Ось навіть такі вони в маленьких пакетиках. Так, невеличкі вони є такі. Що ще можна покласти і потрібно було покласти? Ми вкладаємо туди косинку. Перев'язані косинки, якими можна прифіксувати кінцівку, чи тим самим зробити... знеможливити рухи тих кінцівок, які можуть додатково травмуватися. Само собою ми вкладаємо, давайте так, можна покласти туди зараз зимовий період хімічна грілка, яку можна під пахви собі розтерти, покласти, також буде людина зігріватися. Вода. Основне, завдяки чому ми живемо. Ми состоїмо, скільки процентів з води? Майже все тіло – це наша вода. Якщо її немає, то людина також гине. Само собою покласти туди пляшечку води. Боже, як ми всі розслабились. Якщо зараз зробити опитування, наприклад, просто киян, я впевнена, що в принципі ми всі вже розклали свої чемоданчики, не бойові, а як першої... Першої допомоги. Аптечки, як ми кажемо, аптечки. У вас аптечка є? Пам'ятаєте, як поліція чи міліція колись зупиняла? А чи є у вас сержант Наливайка? А чи є у вас аптечка? Раніше було, років 15 тому, я пам'ятаю, перевіряли, зараз такого нема. У мене колись таке було, і мене зупинили, я був не по формі, ще й не служив. А покажіть, будь ласка, свою аптечку. Я достаю свою медичну укладку. І я дивлюся, а у нього просто починається такий струс. Я говорю, стоп, а нормально? Звичайно. Цього цікавило саме те, що прописано стандартне. І якраз за оце я часто розказую на цих, і ми розказуємо на цих тренінгах, що треба класти в набір першої допомоги. Слухай, ну в машинах, в мене не машина позавчорашнього року випуску, але тим не менш, там аптечка дуже проста. І мені, там турнікету нема, там, мені здається, максимум був жгут, Так, якщо зараз згадати, звичайна така от історія. Жгут Есмарха. Резиновий. Да. І це американська машина. Невже такі звичайні аптечки там? Давайте так. Все ж таки у них більше розвинута медична допомога. Ну да, згодна. Ми зараз з вами можемо потрапити в надзвичайну ситуацію, при якій до вас приїде допомога через кіки. Зараз вже не знаю. Але є правила. Якщо ми говоримо за медичну допомогу, то за 10 хвилин по місту Києву повинен приїжджати автомобіль. Це закон. За 10 хвилин? Київ – 10 хвилин. Оце дуже важливе правило. Звільняйте смугу для автобусів, швидкої, карети. Це дуже важливо. Ми постійно бачимо, як швидка просто намагається пробитися якось. Але чому не приїжджають за 10 хвилин? Ну, може, система взагалі, чи недостатньо бойових карет? Ні, все просто. Некоректно викликається сама допомога. Ми не вміємо основне, не тільки надавати допомогу, а й викликати ту допомогу. Наприклад? Наприклад, давайте так, ви бачите, лежить людина. Ви хочете їй надати допомогу. Що ви саме робите? Алло, тут лежить людина, будь ласка, приїжджайте, вулиця така-то. Так? Ну так, інформації ніякої немає. І інформації немає ніякої, швидка не розуміє, що там. Швидка допомога, якщо є вільна, вона поїде, одразу поїде. Частіше за все, вони, ці швидкі, працюють на таких, на серйозних ситуаціях. Да? Якщо ви закликаєте швидку, ви повинні, по-перше, виявити, в якому стані людина, перевірити її дихання. Якщо людина не дихає, почати серцево-легеневу реанімацію і давати команду «викликай швидку», скажи, тут людина приблизно стільки років, знаходимося вулиця така-та, ми почали серцево-легеневу реанімацію, і якщо швидка отримує цей виклик, якщо ви на щаблі, ви були 7-й, чи 10-й, чи 20-й на виклику, вас автоматично перекладають на перше. Зрозуміло. І до вас приїдуть першими. Тому що в них є коректна інформація, що з людиною... Навіть той автомобіль, який поруч біля вас проїжджав і їхав там на виклик до мальчика 40 років, у нього температура 37,5, ти ж розумієте, так? Вона розвернеться і приїде до вас. Тому що ви головні. А знаєш, до речі, знов-таки, повертаючись до Америки, ми про американську допомогу поговоримо і про твій реанімобіль зараз. Як я часто слухала виклики, людина в трубку просто кричить, паніка, людина там моя, там хтось там помер, не дай Боже, а вони кажуть, ні, спокійно, машина вже виїжджає. Що конкретно? Щоб машина вже зібралася конкретно під те, що треба, щоб вони розуміли, вже їхали. Я зрозумів питання. Давайте тоді два слова. Коли ми починаємо викликати швидку допомогу, у оператора, той диспетчер, який приймає ваш виклик, у нього є лист опитування. Він задає вам питання, але це не значить, що він задає питання, ваш час марнує. Це все вже автоматично йде в автомобіль на планшет швидкої. І поки вона їде, вона якраз і знає, з чим вони будуть стикатися. Ось чому важливо не просто виклики «Алло, швидка, давайте швидше їдьте, тут людина погано лежить» і кинули слухавку. І що там лежить погано? Це дуже важливо. От якраз на тренінгах ми про це говоримо. Також. Слухай, реанімобіль, твій реанімобіль, це твоя гордість, яку ти сам зібрав. Я розумію, що це дуже дорога історія. Я там на початку повномасштабки декілька з Британії привозила. Це просто якісь баснословні гроші. Це бушні автомобілі британські, але в принципі дуже гарні. Я в захваті була від них. Нещодавно Барбара Стрейзанд, співачка американська, вкотре в Україну надіслала реанімобілі. Я не знаю, бачив ти їх чи не бачив. Взагалі, наскільки ось ті реанімобілі, які нам звідти надсилають, якісніше, ліпше, ні ліпше, чи взагалі це неможливо сказати, тому що всі настільки різному пакуванні приїжджають, різної якості, років видатництва. Давайте так, якщо ми говоримо за мій автомобіль, це, мабуть, автомобіль першої допомоги. Це, да, я можу робити реанімацію. Якщо ми говоримо за автомобіль, то в мене їх два. Один – це мій, який ще починаючи до повномасштабної, я збирав все, щоб в ньому лежало все, і був і дефібрилятор, і були нормальні якісні набори першої допомоги. Звичайно, в тебе є дефібрилятор? Звичайно, так, звісно, є. Тому що якщо я вже розказую за першу допомогу, я не можу бути десь там. І якщо мене зупинять, я вже буду робити саме правильну допомогу і використовувати ті речі, які лежать у мене. Ну, у мене ще є автомобіль, той, що видала мені Національна гвардія. Слава Богу, я також його вже укомплектував. Тобто один автомобіль мій особистий, один вже є робочий, який вже укомплектований. Також має дефібрилятор, який також має нормальні ноші. В автомобілі повинні бути не просто там м'які якісь ноші, тому що ми говоримо, у людини може бути травма. Якщо ми говоримо за травму, це значить, ноші повинні бути жорсткі, це значить, повинні бути шини комірці. Ми говоримо за укомплектування того автомобіля, і він... Межі немає комплектації, але саме на першу допомогу він вже націлений якісно. А він броня в тебе? Ні. Вибач, якраз на броню грошей не вистачило. Ну так, я уявляється... Автомобіль повинен бути, ну давайте так, медичний автомобіль, і він повинен бути швидкий, він повинен бути якісний. Легкий, так, тому що бронь, звісно, вона поки поїде. Бронь – це вже автомобіль переднього краю, де там він буде використовуватися трошки в інших умовах. Слухай, от волонтерська допомога. З 2014 року, слава Богу, я кожен раз кажу дякую таким, як ти, що ви вижили. Це страшно казати, але так і є. З 2014 року, особливо після аеропорта, і на початку 95-ту бригаду найбільше нашу розбили. І про все це, на превеликий жаль, ми забуваємо, час йде, на нас впливають нові там історії, складнощі, але пройдено такий жахливий, страшний час, такий досвід, який мав нас навчити перевернути наше життя отак, з ног на голови 350 разів і побудувати вже іншу державу. Але, на превеликий жаль, ми дочекалися повномасштабної війни, щоб знову це якось проаналізувати і, сподіваюсь, прийти до того, до чого ми маємо прийти, щоб рятувати країну і життя людей. До чого я веду? З 2014 році на своєму досвіді я пам'ятаю, я була спочатку на Майдані, потім поїхала в Америку виступати. І завдяки тому, що я виступала, я могла купляти гарні речі. Зараз тепер я думаю, чи гарні то турнікети були. Я купляла катівські, тому що я була і в Америці, я і там з американцями розмовляла, і вони допомагали, підказували, в Києві замовляла. Але ж тоді, на 2014 рік, ти ліпше за мене пам'ятаєш, ситуація була гірша, ніж в 22-му. Ніхто нічого не знав, купити нема де. Це зараз воєнторг на кожному шляху, до 22-го. Ну просто. А тоді, ну просто діра. Ми цей тасол купляли тоннами, ну... Де я і тасол, а там ще й турнікет якийсь, то розумієш, і труси, вибачаєте, зі шкарпетками. Значить, як зараз, наскільки поліпшилась ситуація з правильним надаванням волонтерами ось цих медичних усіх приладь, включаючи турнікети? Ну, давайте так, я не можу сказати за всіх волонтерів, але тих, яких я знаю, частіше за все, вони якраз і проходили тренінги надання допомоги. І проходячи ці тренінги, ми якраз і обговорюємо ті турнікети і ті перев'язані пакети, які можна використовувати. І люди вже знають, що закуповувати, які брати, які не брати. Є випадки, коли... Все ж таки на ринок і в Україну заїжджають неякісні товари. Це ми теж можемо... Може, і великим гарним ім'ям, але неякісні. Але вони неякісні. От твій зараз турнікет, давай про нього, ну, про наш український вироб, правильно? Так. Ну, якщо ти можеш його дістати, показати. Як от, наприклад, я волонтер. Я хочу купити турнікети. На що я маю подивитись? Тому що турнікети, вони ще розходники. Просто купив сотню тисяч, а вона хопа і розлетілась в міг. Десь загубилась, десь неякісне, десь ще щось використали. Що ми маємо знати про турнікети? Як і цивільним, так і військовим. Ну, давайте тоді почнемо знову ж таки. Яка задача турнікета? Врятувати життя, а потім і кінцівку. Зупинити кровотечу. зупинити кровотечу. Якщо ми говоримо, пам'ятаєте, ТІСІ-3, тактична медицина, які людям зараз наголошують, приходьте, ми вас навчимо. Яка тактична медицина? У людини може не бути турнікета. Все. Все. Закінчилась на цьому тактична медицина. Але в надзвичайних ситуаціях у людей повинен бути розуміння, що робити. Якщо ми знаємо, що робити, ми можемо врятуватися. Одірвана кінцівка – це не значить, що людина все, померла, якщо немає турнікета. Ми можемо використовувати звичайний марливий відріз для того, щоб робити прямий тиск на рану, тим самим тубайтайм, купуючи той час, поки нам принесуть нормальний турнікет чи набір першої допомоги. Якщо ми говоримо за саме турнікет, який я сьогодні вам приніс, більш того, цей такий самий турнікет вже лежить у мене в наборі першої допомоги, і він в мене вже на бронежилеті є. Я зараз тестую український турнікет, який мені дуже сподобався. І якщо ви бачите його, ви бачите отакі позначки. Це говорить про те, яку кількість разів я його накладав на себе. Після цього я його віддам на завод, і вони проаналізують, наскільки він прийшов до непридатності. І мені, до речі, ось подобається український цей турнікет, який ви бачите, він дійсно поюзаний. Я його кожного дня на тренуваннях випробовую. Більш того, його не тільки я випробовували, а й багато військових медиків і військовослужбовців вже вкладають собі в набір. Що ти можеш сказати? Я навіть не уявляю, яка кількість у тебе. Чи можна так поставити таке огидне питання? Як часто буває, що людина гине на руках під час евакуації, чи під час надавання першої домедичної допомоги, чи під час вже, коли її транспортують? Дуже, дуже тяжко це казати, але, ви знаєте, мабуть, не залежить стільки від медика, скільки це залежить від самих нас. Почнемо з того, що ми повинні розуміти, що робити. Якщо ти отримав поранення? Да, якщо є поранення, перше, як ви кажете, видохнути. Друге, тренуватися. Тому що надзвичайна ситуація може статись в будь-який момент. І якщо ми тренуємось і коли ми займалися з тобою ще спортом, тренувалися, да? У нас випрацьовується м'язова пам'ять. М'язова пам'ять – це можливість вміти кататись на велосипеді. Ми ж не думаємо про те, що треба крутити педалі. Ми просто навчилися і їздимо. М'язова пам'ять – це можливість правильно і якісно накласти турнікет. М'язова пам'ять – це можливість використання перев'язувальних пакетів. І от ми, якщо ми говоримо за смерті людей, давайте, бувають, люди просто розгублюються. Розгублюються, у них немає м'язової пам'яті. Ну так, можна автоматично це зробити. Це треба робити на автоматі вже. І якщо ми говоримо за військових, бувають ситуації, що люди гинуть, розгублюються. Могли б надати собі. А могли б надати допомогу. Багато ситуацій, коли ми не можемо вже їм допомогти, не можемо допомогти по тій причині, що ми не встигаємо до них, як медики. Тобто це також проблема. Це проблема якраз евакуаційного транспорту, який повинен бути на передовій. Дякуючи волонтерам, він є, але він також часто виходить із ладу, і це розходні матеріали. Слухай, а таке питання. От для тебе яка найскладніша ситуація була на фронті, коли здавалося, що вже все, я не можу врятувати, чи я і сам можу загинути? Хоча, зрозуміло, це кожен виїзд, це як, в один кінець, не дай Боже. А це треба розуміти. Я хочу згадати, мабуть, ще саме перше, коли я практично волонтером був. Ще не служив в Національній гвардії, був виїзд в аеропорт. Донецький аеропорт. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Були блокпости сепарські, через які могли проїхати медики і забрати поранених. Але була така умова, нас роздягали до ісподнього. Ви заїжджали, типу, через Піски, якось через Зайцево? Ти розумієш, про що я кажу, так? Да? І головна умова, що у вас нічого не було, ні зброї, нічого. Да, голі заїжджали. І тоді було холодно, і був тоді ще в мене Мерседес Унімог. Ми сиділи з другом в одному спідньому білизні, термобілизна була, і можливість була забрати. І казали, вони казали, їдьте, забирайте, і не хочу ці слова казати, дуже неприємно. Єдине, що в мене на той момент була граната захована під сидінням. Я вигриз там поролон і заховав гранату. І коли вони це сказали, моє бажання було кинути ту гранату. Але врятував мене тоді мій друг, побратим, який зараз, до речі, воює. Серега, навігатор, тобі привіт. До речі, чому навігатор? Якраз він мене колись там чуть не завіз по навігатору. Тому його так позивні винаходжуються. І він сказав, він мені показав, що не треба цього робити. У нас інша ціль – забрати поранених. От тоді я і зрозумів, що моя задача любою ціною, використовуючи любі методи, забрати і врятувати життя поранених. От, знаєш, якраз Дмитро Фінашен, наш друг, от зараз мені дзвонить і пише, якраз ти його навчав, і він отримав серйозне поранення, в нього мінус рука, але тим не менш він живий, він здоровий, ми нещодавно з ним бачилися, якраз ми пишемося, він дзвонить, і ти його навчав. І завдяки цьому він, в принципі, живий залишився. Слухай, давай так, у нас декілька хвилин буквально. На прикладі Владислава Вощка, нашого футболіста, який також в Нацгвардії служить, він став бойовим медиком, і ми з ним нещодавно говорили так між собою. Він каже, я вже не можу терпіти цю війну, як і ти, я не хочу, щоб мої діти воювали, тому я розумію, що в Києві я не можу так допомогти, я можу евакувати людей. В нього вже 50 бойових виїздів, як медика. Це складна історія, тим більше він не медик, він футболіст. Будь-хто, але не медик. Якщо люди приходять в Нацгвардію, як так, в двох словах, їх обучають і потім розкидають по тих місцях, де він може бути корисним. Отут якраз я хотів два слова сказати про те, що про призив. Багато людей бояться, думають, що їх зараз кинуть десь на якісь там в самі гарячі точки. Ні. Приходячи на Нацгвардію, вас ніхто не кине на призволяще. По-перше, вас навчать. Це перше і основне, що робимо ми, інструктори і медики. Ми навчаємо особовий склад основам першої допомоги. Ми говоримо не тільки за тактичну медицину, а за надзвичайні ситуації. Далі ми навчаємо їх, і тренуємо працювати зі зброєю. І потім по їхньому бажанню, і якщо вони дійсно відчувають, що вони можуть бути вже на фронті, потім люди їдуть. Більш того, не всі можуть воювати, не всі люди готові воювати, але є спеціальності, які також потребуються в армії. Приходьте, люди, не бійтеся, ми вас готові навчити і буде все добре. Головне навчатися, і ось наша мета, ми закликаємо, щоб головне навчитися, хай воно не знадобиться, але ми будемо знати, ми, діти, наші друзі, літні, будь-хто, всі мають знати, як надавати домедичну допомогу, як збирати автомат чи пістолет, як користуватися гранатою, як користуватися турнікетом. Дякую тобі за твою службу з 14-го року, дякую всім побратимам, дякую всіх тих, кого ти врятував, кого намагався врятувати. Слава Україні! Героям слава! Почуємося через тиждень.